Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Чи розумієте ви, що відбуватиметься в останні часи? Одне з найкращих місць для вивчення та розуміння істини пророцтва? того, що відкривають пророки, це книга Даниїла. Даниїл дуже унікальним чином підсумує те, що проявиться як реальність в останні часи, і здійснить перехід із цього життя до Божого царства. І ми почнемо вивчати, починаючи з сьогоднішнього дня, останній розділ книги Даниїла 12. І з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною цю частину письма. Книгу 12-й розділ минулого тижня. Ми зупинилися на тому, що Антихрист переміг в останнє свого супротивника південного царя і підкорив собі й інші країни. Він міцно ствердився, про що ми прочитали минулого тижня в останньому вірші 11-го розділу. що Він розкинув ці намети царські намети. І зробив він це на захід від Святої Гори. А що це за свята гора? Це Єрусалим і Антихрист там для однієї останньої мети, і це, щоб зруйнувати Ізраїль. Чому я це кажу? Що ж, подивіться разом зі мною книгу Даниїла, 12 розділ, перший вірш. Ми читаємо тут перший вірш і повстане того часу Михаїл тут використаний термін хасар -ха — це лідер високого рангу. І ми бачимо тут слово гадоль, що означає великий. Це великий лідер і ми часто зустрічаємо його в новому заповіті. І це хто Архангел Михаїл. Значиме те, що цей ангел згаданий у цьому місці письма, бо ім'я Михаель або Михаїл означає той, хто як Бог, і нам, як читачам, сказано ось що, що немає нікого, нікого, нікого як Бог. І цей лжемесія, цей антихрист, цей втілений сатана зовсім не як Бог. Михаїл, архангел, повстане. і Яка його мета? Дивіться, що він робить: стоїть, за синів народу твого». У 12 розділі протягом усього його ми бачимо, коли Даниїл одержує об'явлення, коли йому дають видіння, коли з ним розмовляють, він чує звернення в другій особі однини. «Ти, Даниїле йдеться про єврейський народ. Бо звернення до Даниїла таке народ твій. Отже, знову подивіться перший вірш. І повстане того часу. якого часу? Наприкінці, наприкінці цього періоду часу, йдеться про останні сім років. коли антихрист ствердиться, і зауважте, що тут сказано. Михаїл, Великий той князь, він повстане. І хто це? Михаїл він устане, щоб захистити синів твого народу. Перший вірш, друга половина, і буде час утиску. Згадайте, я кілька разів згадував ту саму фразу Ет, цара, тяжкий час. Ця фраза, яка з'являється в другій половині першого вірша 12-го розділу книги Даниїла, з'являється також і в книзі Єремії 37. Тяжкий час для Якова». Ось Ми одержуємо більше інформації про цей тяжкий час для Якова. Мається на увазі єврейський народ в останні часи. буде час утиску, якого не було від існування люду. і цей вислів подивімося на нього уважно. Ашер ло нієта міхіот гой це буде найгірший час страждання найтяжчий час для єврейського народу з усіх не Холокост події? Відбуваються після Холокосту. Про це ми казали минулого тижня. Це – другий Холокост для єврейського народу. І він відбудеться безпосередньо перед. і я хочу це підкреслити безпосередньо перед другим приходом Месії він цей час страждання станеться після піднесення церкви. Чому ж єврейський народ тут страждає? Відповідь така, бо вони відкинули антихриста. Ось чому це так нерозумно. Я хочу знову повторитися. Так нерозумно, коли люди питають: «Чи вірите ви в те, що антихрист єврей Адже, на мою думку, він має ним бути. Бо чому ще єврейський народ прийме його, якщо він не єврей? Єврейський народ його не прийме, тому євреї і пройдуть через цей жахливий, найгірший час страждання з усіх. Отже, буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. Далі сказано. подивіться кінець першого вірша. І того часу буде врятований із народу твого, тобто єврейського народу буде порятунок, але не для всіх. ось вимога. це дуже важливо, бо тут сказано коль ханімца катув Бесефер. Хто буде знайдений записаним у книзі, це дуже важливо. Слова хто буде знайдений записаним у книзі означають, чиї імена записані в книзі, і нам слід замислитися над запитанням про яку книгу тут йдеться. Що ж, одне з найкращих місць, щоб дати нам правильне розуміння та тлумачення книги Даниїла, це книга об'явлення. Бо в цій книзі апостол Іван. Бачить книгу, вона має назву книга життя. в ній записані імена й імена ці пов'язані з тими, хто визнав агнця. Тому вона й має назву книга життя Агнця. Хто він, цей агнець? Месія Єшуа. А чому він названий Агнцем? Він є тим пасхальним агнцем, який пролив свою кров, щоб вивести народ з неволі до обітованої землі. А в цьому разі ця обітована земля це Боже царство. Того часу буде врятований із народу Твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. В другому вірші сказано: і багато хто з тих, що сплять у земному поросі. Тут сказано, багато того часу будуть і живі люди, але величезна більшість людей, якщо подумати про всіх людей, які будь-коли жили на поверхні землі, це дуже багато людей. Ми кажемо про тих, хто живий, але більшість будуть ті, хто помер. І тут сказано: багато хто з тих, що сплять у земному поросі. Тут нам треба зробити паузу. Слово сплять тут не має на увазі сон душі. Сон душі це неправильна доктрина, але ті, хто сплять, це ідіома, яка означає померлих. І причина, чому тут згаданий термін сон. Дуже проста. Коли ви спите, є очікування, що ви прокинетеся, що ви встанете. Отже, в юдаїзмі та в біблії є основа для цього: йдеться про тих, хто помер, і ваша смерть це не кінець. Цілком так само, коли ви спите, це не кінець. ви встаєте і є очікування того, що ви підведетеся, встанете. Про це й каже письмо. Подивіться цей вірш ще раз. Тут сказано. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. І тут сказано: ел, лехай, -ле Олам, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Тут показана дихотомія. ті, хто помер, воскреснуть. Для всіх тих, хто помер, є Воскресіння. дехто воскресне для вічного життя, тобто для переживання Божого царства. Та будуть і інші, які воскреснуть для вічної наруги та гидоти, але воскреснуть усі ви переживете одне з двох. не помиліться в цьому. або переживатимете вічне життя в Божому царстві, або вічний осуд у пекельній безодні. Тепер подивіться третій вірш. а розумні мудрі будуть сяяти, як світила небо з воду. Слово тут ракеаска використане відносно проголошення Божої слави. Отже, ці мудрі сяятимуть і кінцева ідіома тут означає сяятимуть Божою славою. Але ми знаходимо, що тут також навернули до праведності багатьох і як вони це зробили, проголошуючи Євангелію, кажучи людям істину про те, як вони знаходять виправдання вірою, і вони сяятимуть, немов зорі на віки віків. Хіба це не чудово? Ті, хто постійно думає про Євангелію, ті, хто ділиться з людьми словами до виправдання, ми будемо вічними Божими зірками, що означає, ми завжди промовлятимемо Божу славу. Чудова надія. Читаємо далі, і тут сказано: подивіться четвертий вірш. А ти, Даниїле, він каже йому щось зробити. це слово камінь. Яке означає заблокувати «приховати», вже не казати. І це пророцтво – одне з того, що нам треба розуміти. Це пророцтво. ця книга Даниїла, Пам'ятайте, що ми казали. Ми можемо розбити книгу Даниїла на два розділи. Перші шість розділів це принципи життя. це ті принципи, які дуже важливі для застосування до нашого життя. Вони є інструкціями для поведінки, особливо, якщо ми хочемо виявитися вірними в останні часи. Потім друга частина книги Даниїла має справу з пророцтвом. Ми це бачили, починаючи з сьомого розділу пророцтва. Але ось проблема. Пам'ятайте, що Іван. Я кажу про книгу об'явлення. Пам'ятайте, що було сказано Іванові про ці царства: в останні часи буде звір, буде імперія, і ця імперія матиме десять рогів. Ці десять рогів також десять корон або десять царів, але сказано, що ці царства ще не прийшли до існування. Вони будуть приведені до існування на ту одну годину. Ми не знаємо, що це за царства, бо вони прийдуть до існування наприкінці. Отже, багато чого з того, що каже Даниїл, він каже, не для розуміння минулого, як дехто каже, але це для нашого розуміння майбутнього і підстава. Для цього те, що ми читатимемо в останній частині 12-го розділу, зауважте, що тут сказано. знову подивіться четвертий вірш. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до якого часу? До останнього часу. і ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Якби всі ці речі з 11-го розділу якби вони відбувалися за часів Олександра Великого, та потім то тоді їх не треба було б запечатувати. Але вся книга а не лише певні аспекти. вся книга запечатана до останнього часу. Чому? Бо вона стосується останніх часів. Вона пов'язана з останніми часами. Ми можемо зрозуміти, що там сказано, лише будучи в останніх часах. а зараз можемо казати про них лише взагалі подивіться знову тут сказано а ти даніїле заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця кец». Пам'ятайте це слово «кец», кінець і що станеться що ж продовжуємо читати в четвертому вірші багато хто дослідять її що означає безцільно бродитимуть у житті і дивіться, що далі нам сказано, що розмножиться знання. Ось що сказано Даниїлові Перш ніж це об'явлення буде зрозуміло, велика більшість людей що вони робитимуть Вони безцільно мандруватимуть, хоча знання і тут ми кажемо про знання. Ми хто живе зараз, стали свідками вибуху знань. Я маю на увазі, майже щороку винаходяться нові речі, і ті, що були торік, застарівають. Те, що було останнім досягненням торік, цього вже ні. Ми бачимо вибух, але цей вибух знань не приніс людству ніякого об'явлення. Більшість людей, оскільки вони не зосереджуються на цій книзі, більшість людей безцільно мандрують, хоча відбувається вибух знань. Отже, дивіться ще раз: багато хто дослідять її, і так розмножиться знання. П'ятий вірш. І побачив я, Даниїл. Аж ось стоять два інші. маються на увазі двоє інших ангелів. Один тут, при цьому березі річки. а один там, при тому березі річки. і сказав він до мужа, одягненого в льняну одіж. то що був над водою річки. Коли буде кінець цим дивним речам. Нам треба приділити цьому пильну увагу. «Ад-Матай». цей вислів Ад Матай для вас він може нічого не означати, але це ідіома з письма, яка перейшла і в сучасний іврит. Коли ми кажемо «Ад-Матай», чого ми хочемо? Ми хочемо знати, коли прийде Месія, коли буде встановлене Боже царство. Саме це Даниїл хоче знати. отже, він почув це. Зауважте, що тут сказано. І він сказав: можливо, це сам Даниїл сказав одному з ангелів. Дивіться, що тут сказано дуже уважно. І сказав він до мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки, коли буде кінець цим дивним речам. Що означає, коли будуть ці дива, це царство, всі ці речі. Про які я чую, коли це буде встановлене. Дива Ось що він хоче знати сьомий вірш. І почув я того мужа, одягненого в льняну одіж. Що був над водою річки, і звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим. А це Бог присягнув вічно живим. Це буде за час, за часи і за півчасу. Чому це сказано цього часу? Відповідь така: те, що Даниїл тут каже, те, що йому сказано, це те, що більшість цього пророцтва для Ізраїля і воно буде найбільш релевантне, коли за час, за часи і за півчасу. Так тут сказано. Подивіться знову. Моет – час. Моедим – два часи. Хеті — три з половиною роки. Те, про що ми тут кажемо, головним чином про події. Заключена частина 11-го розділу книги Даниїла, коли Данаїл був дуже дуже залучений до цих подій. бачив страждання єврейського народу, як ми бачили в першій частині першого розділу. Він хоче знати, коли прийде Месія, коли настане кінець, і він каже йому мають минути три з половиною роки. Це не означає у наступні три з половиною роки, але мають минути три з половиною роки для того, щоб завершити ці речі. І тут сказано, яд, ам, нефет. Буквально. Ми ставимо в іншу форму, розглядаючи це з погляду письма, нефец, яд хаам. і що це означає? Силу людей. Більшість людей вірять у те, що єврейський народ має бути що знищений, тобто зведений на ніщо. Ось проблема. Доки ми намагаємося врятувати самі себе, доки ми намагаємося здійснити свій порятунок власними засобами. Нічого не станеться і ця фраза дає нам велике об'явлення для розуміння першої частини 12-го розділу. Тут Даниїл каже, що йому було дане об'явлення про найгірший час страждання ет, цара, хі леяков» – про найгірший час страждання єврейського народу. Це займе три з половиною роки, доки сила єврейського народу, їхня власна тілесна сила буде зруйнована. Тут сказано. І коли скінчиться розбивання сили святого народу, і далі тут сказано, все це сповниться, восьмий вірш. А я це слухав і не розумів. І сказав я, мій пане, який цьому кінець, що призведе до кінця, який кінець цього всього? Дев'ятий вірш. І він сказав: Іди, Даниїле, бо заховані, і започатані ці слова аж до якого часу? До часу кінця. І не можна переоцінити те, що в цій книзі нам, читачам сказано, всі ці речі пов'язані з останнім часом. Ось чому я проти того, щоб читаючи 8-11 розділи книги Даниїла, казати, що всі ці події відбувалися перед народженням Месії. Всі вони пов'язані з Олександром Великим та тими чотирма лідерами, які були після нього з зосередженням на Антіоховій Єпіфані. Знайте, коли ми дивимося на вічне свідчення тексту, і він для того, щоб приготувати головним чином єврейський народ до того, що відбуватиметься в останні дні, бо більшість до самого кінця довіри не прийде. Це засмучує мене, але саме так, як і сказано в тексті. Так, буде залишок. Ми бачимо це і сьогодні. Але в більшості головним чином Ізраїль не буде врятований до кінця цього часу нещастя, доки не буде остаточно скинена сила святого народу, і вони не навчаться довіряти Богові і залежати від Нього. Знову подивіться дев'ятий вірш. І він сказав: Іди, Данеїле, бо заховані й запечатані ці слова аж до часу кінця. А що станеться між нинішнім та тим часом? Зверніть увагу на десятий вірш. Багато хто будуть очищені і вибіляться, тобто зробляться бажаними Богові. І будуть перетоплені. Отже, цього часу будуть люди, які зростатимуть духовно, вони досягатимуть зрілості, і вони будуть підготовлені до цих подій. але на жаль, будуть і ті, хто чинитиме нечестиво, і будуть несправедливі, несправедливими. І цього не зрозуміють усі несправедливі. Але він каже: а розумні зрозуміють. І це підводить нас до дуже важливої частини цієї книги. Нам залишилося пройти всього три вірші, і ми закінчимо наше вивчення книги Даниїла. Але ці три вірші дуже важливі. Якщо ми не зрозуміємо ці три вірші правильно, в реальності насправді ми їх уже розбирали, нам вони вже були промовлені раніше. Коли в попередньому одинадцятому розділі. Але Ми знову розглянемо їх. Бо Данеїл їх повторює, щоб ми зрозуміли, які вони важливі, коли щось повторюється, то це робиться з метою підкреслити. І ми маємо приділити цим віршам. Особливу увагу і не лише це. нам необхідно зрозуміти їх правильно, бо ці вірші дають нам об'явлення для розуміння подій останніх часів, які призведуть до чого до встановлення Божого царства. І ці події, ви знаєте, я багато разів казав, що книга Даниїла, багато в чому має велике значення для єврейського народу. Але якщо ви не єврей, не думайте так. Це не для мене. тут мова про події, які стануться, коли мене тут не буде. це не так. Бо ту саму істину, яку має знати Ізраїль, і ви, як віруючий, як послідовник, учень Єшуа, тобто Ісуса з Назарета, має знати для частини останніх часів. Бо переслідування, які Ізраїль перенесе від Антихриста, ми побачимо, що й віруючі, почасти пройдуть. І нам треба щось пам'ятати, дуже важливе слово, яке з'являється в письмі. Це слово таліпсіс, тобто скорбота. нам треба розуміти, що терміни скорбота та гнів не взаємозамінні. Отже, ось що ми зробимо наступного тижня, завершуючи наше вивчення книги Даниїла. Ми побачимо, що Боже Слово каже про ключову подію, подію, яка є дуже значимою для віруючих у месію Йушуатевор та для ізраїльського народу, який ще визнає його. Ця подія перехідна Це Подія, яка дає нам велике об'явлення. Ми згадували її раніше, але тепер зрозуміємо її в більшому сенсі і все це дасть нам об'явлення для того, щоб ми прийняли мудрість істину, об'явлення, які прийняв Даниїл, і про які йому було сказано заховані й запечатані ці слова аж до часу кінця, що ж, пані та панове, ми швидко наближаємося до останніх часів. є ознаки, є пророчі показчики, які дають нам ясну вказівку на те що від подій, згаданих тут відокремлюють не десятиліття, але я від усього серця вірю в те, що вони вже на обрії. Нам треба розуміти, коли ці події почнуть відбуватися, вони почнуть відбуватися дуже швидко. і нам сьогодні треба прийняти рішення не бути нерозумними. не чекати, коли вони почнуть відбуватися, намагаючись з'ясувати. Що це за події? Тоді ми цього зробити ніяк не зможемо. бо події почнуть відбуватися дуже швидко. буде стільки тиску, стресу, тривоги, утисків, що ми не матимемо часу зрозуміти. Ні, нам треба прийняти рішення сьогодні. я хочу вивчати письмо, щоб одержати схвалення від Бога, не лише спасенним благодаттю, а й стати частиною Божого царства завдяки тому, що зробив Месія. Це чудово. Але ми хочемо, прийнявши це, зростати і ставати зрілішими, не лише щоб нам бути в царстві, але коли ми ввійдемо в Боже царство з благодаті. Яка ніяк не пов'язана з нашими заслугами, ми прийняли Божу благодать, щоб жити слухняно Богові, щоб бути бажаними йому, та щоб він сказав нам: гаразд, добрий та вірний слуго, війди в моє царство. Отже, моє запитання для вас: ви хочете бути добрим та вірним слугою, пророцтво ключ до цього. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходіння з ним шалом з Ізраїлю